Сьогодні день довкілля, і Славутичі прийшла толока. Колективи Чорнобильська АЕС, ВП «Атомремонтсервісу», Славутичська міська рада, міські комунальні підприємства, жителі міста очищали бордюри від трави і вуличне покриття від піску. У міському парку прибирали листя, а ще наводили лад на територіях біля своїх підприємств. У Танівському кварталі працівники Чорнобильської АЕС, депутати міської ради, представники територіальної оборони висадили алею молодих хліб. Дерева Славутича подарував поранений, але не скорений Чернігів. Сажаємо сьогодні ліпа, абориген. Що таке абориген? Дерево, ліпа. Це дерево, яке акліматизовано в наших кліматичних умовах. Літом не боїться жари, зимою переносить добре морози. Це перше. Друге. Ліпа цвіте. Приятно, когда запах, цветы, пчелы. И третье, с липы можно формировать потом в процессе любой композиции дизайнерской. Вот с этой позиции мы выбрали и садим липу. Садим сегодня 18 штук. За образец я посадил, покажу, сейчас подойдем, мы покажем. Второе мы посадим все вместе, потому что есть технология. Я буду показывать потом. 10 лопат у нас есть, перчатки. Те, кто с лопатой, с перчатками, подошли. Это самое. И садим. Будут наши девчата, консультанты, кому чего как непонятно. Потому что все должно быть. Дерево посажено четко, ровно. Колышки тоже должна быть линия. То есть, если мы стали вертикально посадить и так далее. То есть, второе дерево, которое мы будем садить, я вам всем покажу. А потом был наглядный урок, как правильно садить дерево. А після уроку – практичні заняття. Хвилин дружньої роботи і нова липова алея у Славутичі з'явилася. А ще сьогодні день народження у мера. Що учасники толоки йому побажали? Я хочу вам висловити свою подяку за всі дні, як кажуть, які ми прожили в війні. Я відчувала ваш оцей темп, пульс, яким ви, як кажуть, підживлювали всіх славучан. Тому будьте здорові в такому ж темпі, не зменшуйте його. І знайте, що славучани з вами. Всіх вам благ до 120 років і щоб у нашому місті. Протежте здоров'я, в першу чергу. Крепкого, потому что, как показала практика, без этого никак нельзя. Да, и работы на процветание города. Прежде всего, миру, здоровья, оптимизму и витримки. Поддержу предыдущего оратора, чтобы и дальше работал на процветание города. Выдержки, еще раз выдержки. Она сейчас ему крайне необходима. А что кажет техничный директор? Технічний директор, хоч і технічний директор, каже теж видержки, ну і, звичайно, здоров'я, терпіння, щоб наш город був найкращий. А щоб у нього побільше сили були, і город нас процвітав вместе з ним. Хочеться побажати, перш за все, це миру, спокою і такої гарної
цивільної роботи, скажімо так. Ну і дійсно ж здоров'я. Ходять топорні слухи, що сьогодні ви об'явили цей суботник ради свого дня народження. Це так чи ні? Ну це ж непогано насправді, якщо це так. Да. Ні, зрозуміло, що ми прибираємось до Великодня, до чистого четверга, щоб в місті було охайно. Це пов'язано саме з цим. Ну а так, як в мене день народження навесні, ще й всередині квітня, то це просто співпадіння, не більше того. Ну і війна, які можуть бути дні народження. Відсвяткуємо разом з перемогою все. А давайте подарунок зробимо для всіх славочан. Вчора, уже в 5-й годині, об'явили, що комендантська година. От це да. Оце да. Да. Ну, все одно зараз повоїть і перестане. Комендантська година буде з 10 до 5. Давайте подарунок зробимо для всіх славочан. І змінимо комендантську годину. Ви сказали вчора з 9 до 7. Ваш подарунок. Ні, це не мій подарунок. Обласна військова адміністрація так вирішила. Крім того, буде послаблений, комендантська година буде послаблена в Великдень, коли буде освячення. Зрозуміло, що ми не будемо вводити комендантську годину в ніч з 25 на 26, в ніч пам'яті. Це заходи, які нам продиктовані тим, що відбувається з безпекою. Тому зараз можна з 22 до 5, таке рішення прийнято. Тому славутичани можуть до 22-ї вільно себе почувати, але вночі краще не шастати. Захист довкілля – не чиясь забаганка, а потреба сьогодення. Завжди приємно, коли навколо чистота і порядок. Тож, будьмо господарями у своєму домі. Славучани так і поступили.